Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу ЗСУ у 14-17 роках. Пане Владиславе, дякую, що долучилися, дякую, що знаходите час та можливість. Пані Олена, вітаю вас і слава Україні! Героям слава! Будемо починати, власне, із, звичайно, приємно починати з позитивних тем. Зокрема, свіжий звіт Американського інституту дослідження війни говорить про те, що наступ українських збройних сил у районі Роботиного Запорізької області наближає ЗСУ до початку операції проти другої лінії оборони ворога. І ось ця друга лінія, як стверджує Американський інститут дослідження війни, може бути відносно слабшою. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, як загалом оцінюєте ситуацію, яка зараз складається на півдні для наших збройних сил? Ну, по-перше, треба віддати належне професійним американським військовим, які абсолютно чітко зауважили ще до початку масштабного українського наступу, що ця битва буде надзвичайно складною. Адже наші американські партнери абсолютно чітко розуміли, що ворог мав можливість ретельно підготуватися до нашої атаки і відповідно провести заходи інженерного, фортифікаційного характеру, створити потужні мінні перешкоди. Саме з цим зараз стикається українська армія, але навіть незважаючи на ретельну підготовку ворога, ворожої армії, нам вдалося пройти так звану сіру зону, подолати ті самі мінні поля, якими рясно усіяна територія нашої країни, зокрема на півдні Запорізької області, впритул наблизитись до першої лінії оборони. На деяких ділянках фронту зараз відбуваються запеклі бої безпосередньо на ті самі лінії імені генерала Армагеддона Суровікіна. Щодо перспектив, то тут я досить обережно оцінюю перспективи нашого просування вперед. Чому? Тому що в той самий час, коли зараз тривають запеклі бої в районі Урожайна, в районі Роботіна, на інших ділянках фронту, ворог починає проводити щільне мінування на другій та на третій лінії тих самих оборонних захисних споруд. Це, звісно, створюють в перспективі достатньо серйозні проблеми для українських сил оборони. І тут ключове, що нам необхідно тут і зараз, для того, щоб долати ті самі фактично безкрайні мінні поля, це відповідно устаткування та техніка. Частину ми отримали від наших західних партнерів, але то, на жаль, замало. Ну і відповідна підготовка наших фахівців, які входять до складу інженерно-саперних підрозділів, саме на їх плечі лягає ця місія. Адже ми маємо розуміти, що першими на ворожі рубежі та позиції рушають навіть не бійці штурмових загонів, а саме інженери-сапери, які створюють проходи в мінних полях, які знімають міни. Ну а щодо щільності мінування, ми всі чули заяву міністра оборони України пана Резнікова. Він говорить, що на деяких ділянках фронту щільність мінування до 5 мін на квадратний метр. Це надзвичайно багато, але в будь-якому разі наші фахівці працюють над тим, щоб створити безпечні умови для просування наших штурмових загонів. Ну а те, що наші військовослужбовці мотивовані, підготовлені, ретельно забезпечені, мені здається, все це для усіх очевидно. До речі, щодо розмінування, щодо технологій розмінування, наскільки от зараз можуть допомагати якраз сучасні технології, в тому числі наших розробників, в тому числі ті, які входять в пакети західної допомоги. Десь місяць чи півтора тому була інформація про те, що Україна від Данії отримала дрони для розмінування. Специфіка їх в тому, що вони обстежують місцевість перед розмінуванням, і, власне, це береже сили, засоби, ну, звичайно ж, людський ресурс. Так, безумовно, взагалі на початку повномасштабної російсько-української війни ми всі називали той процес війною артилерії. Ну і не дарма ми так вважали, бо рік тому назад ворог мав можливість застосовувати до 60 тисяч снарядів на добу. Зараз його можливості кратно менше. Це і завдяки тому, що леву частину своїх боєприпасів він вже використав. До того ж працює активна українська авіація, українські кармаші, які в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей перетворюють на попіл ворожі склади з боєприпасами. Але зараз все більше і більше актуальність отримують застосування, задіяння тих самих дронів. Різних типів дронів, камікадзе, ударні дрони, розвідувальні дрони. І ті технології, те устаткування, яке ми отримали від наших данських партнерів, безумовно, вони нам допомагають проводити розвідку та дорозвідку місцевості, виявляти місця розташування ворожих мінних полів, але знову ж таки, це лише частина того процесу. Треба не лише розвідувати, де саме знаходяться мінні поля, а й мати відповідне устаткування, обладнання та фахівців для того, щоб розміновувати ті саме протитанкові та протипіхотні мінні поля.
До того ж, знову ж таки, я підкреслюю, що щільність мінування настільки масштабна, настільки потужна, що вона навіть перебільшує в кілька разів нормативні документи, які визначені бойовим статутом російської окупаційної армії. Тобто ворог в такий спосіб намагається максимально сповільнити наш рух вперед і проводити те саме мінування, в тому числі на тих ділянках фронту, де ще донедавна тих самих мінних полів не було. Бо ворог достатньо раціонально сприймає можливості як українських сил оборони, так і власних сил та засобів. І фактично ніколи не проводив мінування за межами головної лінії оборонних та фортифікаційних споруд, що в першу чергу не наражати власний особовий склад. Але ж бачимо, що ворог чим далі, тим більше розуміється на тому, що він навряд чи зможе втримати передові рубежі оборони першої лінії оборони імені генерала Суровикіна. І тому вже готується до інших рубежів та ділянок, де буде намагатися стримувати український наступ. Ба більше, якщо ми подивимось на дії російських інженерно-саперних підрозділів, вони продовжують рити окопи ближче до кримських перешейків. Безпосередньо на півночі Криму створюють інженерні та фортифікаційні споруди. Чому? Тому що думаю, що мають застереження, що навіть незважаючи на те, що нині сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донець, тимчасово окупований Крим, боронять до 105 тисяч російських вояків, здається російським генералам, що вони не втримують ці рубежі та позиції, відповідно готують в тому числі запасні варіанти для того, щоб чинити спротив вже безпосередньо ближче до Криму і відповідно на півночі тимчасово окупованого Криму. We'll be right back.